А як ставитесь до того, що Луценка призначили генеральним прокурором? Смішно. Чому? Ну, тому що мені по профілю. Я за молодих. Якщо нема освіти, то який з нього прокурор? Луценко – це вже путь пройдений. Когось би взяти, виглядає все. Як великий керівник, ти повинен себе держати вище всього. Перше, що у Німеччині він проштрафився, напився. Це все, на всю життя йому мінус, на всю життя. Це раз. По-вторых, він загнав у тупік МВД в своє время. І в-третьих, туди треба молодого, хорошого парня, такого, як ти. Вот это вчера весь вечер слушала. Конечно, в шоке. Чому? Судимый человек и снова туда же. Короче, их всех надо к стенке расстрелять. Может, хоть він что-нибудь сделать. Как вы думаете, чему у нас в стране такой беспорядок? Тому що, знаєте чому? Тому що бивші осуждені сидять в Верховній Раді і на даний момент, а молодь не пускають туди, до влади. Якби хтось молодий став би до влади, тоді було б щось, мабуть, якісь зміни. Я до політики відношення не маю, мені паралельно. Генеральний прокурор має бути образован юридично. Ну, посмотрим. В конце концов, Луценко може теж, так сказать, учиться заочно. А він досвід там у тюрмі за 2,5 роки юридичний такий, що оті юристи, які купили дипломи, далеко їм до його ще.